Скоро лето, надо набирать форму. В связи с этим приглашаю всех принять участие в соціально-спортивному експерименті. Саме так починався пост Дмитра Добілета на його сторінці у соціальній мережі Facebook. Здавалося б, скромний заклик, однак він привернув увагу великої кількості людей. Алгоритм наступний. Спершу учасник реєструється за допомогою спеціальної інтернет-форми. Далі перераховує на картку Дмитра 100 гривень – той самий елемент мотивації. Усього зареєструвалось більше 800 людей із різних міст України. Предполагається, що в течение мая тебе потрібно зробити 12 пробіжок. В початку июня ми будемо підводити ітоги всім, хто дійсно зробив 12 пробіжок, а ми це бачимо по їх публікаціям в Фейсбуці, вони отримують свою долю з общого фонду. Те, кто 12 пробежек не сделал, вот среди них, например, рискую оказаться я, потому что я немножко отстаю в своих пробежках, те свои деньги теряют. Я исхожу из того, что да, наверное, там из тех 800 человек, которые принимают участие в акции, найдется несколько человек, которые захотят обмануть, но я думаю, что не будет сильно критично для проекта. Гроші тих, хто не добіг, рівномірно розділяються між тими, хто досягає віртуального фінішу. Однак учасники запевняють, така мотивація в цілому їх не хвилює. Для мене більш сильна мотивація на слабо. Зроблю, не зроблю. Денежна я ніяк не відношусь. Дима, він вдохновив ізначально дуже мощно, тому що я не бігала 3,5 роки. Для мене групова підтримка дуже важлива, ніяка спільність людей. І Димина программа была таким мощным взрывом вернуться к бегу. Я возвращалась, как и все, с маленькой дистанции, с необходимой дистанцией для проекта. Сейчас увеличила, пришла к прошлым нагрузкам. Багато людей з бігом знайомі лише через запізнення на роботу. Однак це не зупинило їх взяти участь у проєкті. Тарас у подібній ініціативі бере участь вперше. Однак зазначає, акція Дмитра одразу надихнула його на розвиток спортивного руху в Дніпрі. Адже сучасним людям, які більшу частину буднів проводять в офісах, вкрай необхідний рух. Знаєте, кажуть, що найкращий приклад – це свій приклад. У меня есть две маленьких дочки, поэтому вместе с женой я приобщил их к бегу. Сейчас моей старшей дочке 3,5 года, она пробегает 1 километр в день вместе со мной. Нас аплодируют на спортивной площадке, со мной знакомятся, добавляют в друзья, общаются. Поэтому, мне кажется, просто лично своим примером можно приобщить к любому виду спорта абсолютно любого человека. Звичайно, були й ті, хто зіскочив, хтось отримав неочікувані травми, у когось забракло часу. Дехто зрозумів, що біг – це не його. Однак зрозуміло одне – спільнота, яка утворилась після проєкту, не розійдеться. І це, мабуть, головне. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, Олександр Височин, Тарас Іванов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.